цієї ночі я гуляв. З РПГ, з бульдога, з калашей, танк заїжджає, і він загорівся. Бігають, суетяться. Ну, мені подобається, як він горить. Ну, це ж не снайперська винтовка, простите. Такі глаза ж вилазять у них. Блядь. І ми потім в палаючому будинку ще продовжували штурм. Я знімав спеціально для цього. Ну, а мені це по приколу. Згідно відповідно. Ти готова к новому підпалу? Будемо дивитися, розглядати Красногорівку, як ми штурмували. Мій позивний дрон. Я бієць 3-ї штурмової бригади, 1-го штурмбат, 3-я рота, 2-й взвод. Мій позивний Кар, відповідно, так само, бієць 3-ї окремої штурмової бригади, 3-ї штурмової роти, 3-го взводу. Я бієць 3-ї окремої штурмової бригади, 3-ї роти, 1-го взводу. Штурмовик. І почнемо перегляд? Так, да, давайте. Підари дали запрос на арту і мінометку. Все. Треба зняти такі відео свинці. Я знімав спеціально для цього. Так, да, треба познімати. Це якраз красиво, я тут якраз гепки накидав їм. А де ти тут? А, там? Так, да, я сам початку був. Тоді я перебіг до них, вже прибіг сюди. Во, сюди куди просунули, що ти перебіжиш? Яким хуєм ти хочеш перебігти? О, якраз Роха зараз зловив кульове. Це ти там побіг, да? Нахуй біть нам! Я їбану! Давай, пішов, слава! Коротше, на цьому моменті ми ж чекали це з моєго прохи, поки група Венгера закріпиться, щоб ми могли штурмувати. І це вже десь хвилин 20 минуло, вони довго закріплялися, і ми вже там настільки заїбалися чекати, що просто отак от сиділи заряженими, вже давайте штурмувати. І коли була команда починати штурм, ми одразу той будинок розібрали з усього, чого можливо. З РПГ, з бульдога, з калашей туди навалили, гепок накидали. Ага. Потім цей дом підпалили. Розіб'є нахуй цей дом, блядь! Да, ми, коротше, потім підходили, зранки туди закидуємо, і він загорівся. І ми потім в палаючому будинку ще продовжували штурм. А, я бачив, як горів будинок. Да. Рухали. Да, я ще такий заходжу, думаю, та потім потушимо. Ні, не потушили. Штурмувати цей дом. Все, давайте, Ікар, готові. Пряник, готуємося штурмувати! Он їбашить. Це коротше момент. Це ми якраз планували, поки чекали Венгера, як ми будемо заходити в цей будинок. І саме цей будинок ми найкраще з усього зачистили, так кажучи, згідно відповідно. Але хуйово те, що він оцей підпалився, і потім дуже було складно працювати, бо воно все тобі летить в обличчя, на тіло, наліпає, горить, заважає дихати. Якщо б ми були ще трошки ближче, ми б там точно всі задохнулися б від того газу. Але нас рятували, що ми були за будинок далі. К цьому забору, ага. Я з гепочки пах, беремо сектора йолочки на розстоянні. Доходимо до гаража спочатку, займаємо гараж і оттуда вже на дом. Ну, тому що гараж це буде логічніше, ніж одразу ходити в дом. В случае чого, ми там, якщо що, закріпимося, можемо собі пару коротких вибіт, щоб осмотреть. Типа, перепровірити, передрочити. Що ти, дідуля, устав? Фраза класна. Да, нас ще дам трошки вже паяли, і ми просто почали якісь розмови вести, бо типу, вже не могли дочекатись. Ні, дід красавчик був. Да. О, навіть! А, це якраз коли Венгер там штурм. О, танчик. Танчик от этот. Малышка. Да, кисточка. Що прям біля мене відпрацював. Ой, блядь! Лучшая робота в мире, нахуй. Блядь, обої построили. Ну, до речі, я не очікував, що ветмедики приїдуть, типу. Да, там і теж він типу сказав, буде працювати круп'є. О, я такий, який круп'є, що? І потім бачу, танк заїжджає. І такий думаю, о, да, їдь туди. Потім дивлюся, стає біля нас, я такий, блядь. А ще як ти танк рішив з дулом помахати по всі сторони. Да, я такий, може не надо? Так, ми вже обратно, там поїздити.
А, це вже тоді, коли вже догоріло, це вже закидали гранатами тоді вже їх. Це вже десь під вечір? Це ні, це ми відпрацювали десь більше середини дня вже було. Це о третій десь приблизно. Тут я також закидую гранати. Сонце за хмарами, я зрозумів. Вже зачистка просто гранатами. Виглядає так, десь вже вечорів. Тому що, коли якраз я ось вибіг з цієї калітки, з фірточки ось сюди, до дороги, я валю з РПГ, в вікно попадаю, я по трубі прям цілюся, просто гасю. Заді мене же ж боксер, і виходить, я його волною збиваю, і він падає в забор, і я так розвертаюся. Боксер каже, що случилося? Встає, підйом, бам його в хату. Да, назад в хату залітаємо, і починає хата помаленьку розгоратися, розгоратися, розгоратися. Я ще кажу, що за фігня там, що підери почали, я ще понеділку кажу. Горіть, да. Понеділок, там підери, походу, буржуйку вдома палять. Дивлюся, тако потихеньку вогник, тако, ну просто димок, знаєш, як от буржуйки йде. Тако пиздує ти вогник, ну приблизно хвилин 5. Потім чую, огонь починає валить, і просто создання. А чуємо, давай вилазі, і нам починають по окнам насипати цей момент. Я беру сектор, ти береш сектор, да. Просто вигрібатися звідти. Ніхто тут не п'ятер навіть нету, вони тут ці от резинові. Жгути! Піздец. Вони люблять всі жгути, підери. Не знаю, чого вони їм подобаються, але підери мотаються жгутами. А Дейн, скажи, Дейн, мене де? Це про обстановку, так. Як я сидів на цій підерській рації, це було щось нечто. Держаться, блядь, їбашим. Особливо в цей момент, ще ж помниш, перед цим, коли підери запрашують артилерію, запрашують на наш якраз будинок, коригували, да, і запрашували на будинок Ікара. Я ж по рації доповідаю, типу, готується артобстріл по нашим двом будинкам. Бо то летить два снаряди, перший попадає підерам же ж в будинок, другий попадає в сусідній їхній теж будинок. І по рації у них їхній командир спитає, що, куди попали, ви там смотрели, куди воно попало? І этот дед каже, та ви по мені уїбали, не туди. І починає об'ясняти, що давайте правее від дороги і так далі. Это не снайперка вам. Да, і потом, ну это ж не снайперська винтовка, простите. Они не подходят близко. Они подходят близко. Давай, работаем. Мотивація там єбейша, да? Він така-то мотивує, да, як поняв? Він їм чисто на інфу доносить, знаєш, чисто єбашим. Підраші підряд? Шнапка. Зараз пошла, зараз працюємо, ребята, давайте. Це якраз цей момент. Підери дали запрос на арту і мінометку. Там 4 тільки було видно, поки у нас. Давай, їбаште їх, нахуй. Жуки, допомагайте. Да, працюємо, зараз туди прильот був. Наблюдав прильот? Чужий. Я був в мій дом, блядь. Це перший на сотні. Цей момент теж супер. Прильоти вдома, їбало. Ну, в дом підера, поняв? Дороги туди, блядь. Тут дід якийсь. Да, там дід один заєчкерився був і сидів. З одної сторони, той дід, от, йому серйозно можна проявити якби повагу, хоч це і підери, до яких немає будь нічого, крім бажання їх вбити, скажімо так. Але просто оця його мотивація, коли він сидів один в будинку з 400-ми, і вони тримали цей будинок, причому, що в них вже під вечір закінчувалось БК, вже під вечір вони думали, що ми їх нарешті доштурмуємо, ті останні два будинки, але другий штурмбат вже якраз тоді доштурмував. Ну, бачиш, прикол тому був, що вони навіть на себе артилерію визивали, щоб ми не могли під'їзді до їхнього дому тоді. Коли ми оце якраз робили рухи. Так, да, вони в свій дом ввалили три снаряди для того, щоб ми не могли туди рухатися. Церни, блядь. Нам дід той, але, сука, підер йобаний, блядь. І з одної сторони, і не жалко, блядь. Знаєш, типа, жалость іменно до возраста, типа, не до того, хто він, їбать. Ну, якщо він сюди двинувся, нахуй він тоді сюди йшов, блядь. Сука така. Всіх убій сьогодні. Оцей момент, так. Я йду і бачу, як у нього він розкривається, і я такий намагаюся цинкувати на дом, який буду штурмувати. Дивишся на нього. Він відволікає, я тупо все, я вже не можу. Мене починає крити, я огорну з цього. Ну, ми потім перемістилися за цей загараж, який я йому там закріпив. Хвоста відкрив. Так. Зараз, стає та хуйня, той поджопник, блядь. А, це якраз цей дім, що загорівся був. Це від тої гранати він якраз і загорівся. Давай, старук, стой, подойди к стенке. Буш, немец, потягивайте сюди!
Стой, не спеши, не спеши. Держи, держи сектор, вторую гранату готовлю. Я кидаю в коридор, ти кидаєш туди. Давай. Там оце, що, блядь, складно, там дуже багато цих кімнат. І ми коли зайшли, я бачу той коридор і розумію, блядь, якщо там зараз буде хтось, якийсь підер зашкерився, нам просто пізда. Ми не встигнемо. Але, на щастя, ми дуже швидко його пройшли. Ну і, в принципі, ще й прохід був холодильником завалений. По CQB більш-менш його зачистили. Так, да, я це замітив, що ви дуже класно нарізали вугли. Як да. Полагається, ми їх нарізаємо. Бачиш, раз комната, два комната, три комната. Я дивлюся, думаю, їбать, ну у нас коридори валіть. Ну, у нас там одразу двоєчка потягується. Я дивлюся, такий думаю, потім погашу. Все буде чітко, все буде контрольовано. І вистачило буквально, от ми тільки ту кімнату, ну там дві кімнати, позачищали. Бач, проблемні стіни, тому що стіни прострілюються, тому ви держались, в принципі, але ви позрічили з прострілами. Я повертаюсь, бачу це і думаю, ні, все, тут уже без варіантів. Очевидно, що підери не дураки. Бач, як вони просто, от якраз, що ти заходиш в дім, коли зачищаєш, ти заходиш, поняв, отак от, для того, щоб цинкувати зразу угли. А бачу, вони там спеціально виставили диванчики по бокам, щоб ви не могли це спокійно зачищати угли. Тобто, ну, підери там сиділи не зовсім такі, знаєш, незвичайна розгвардія. Та вони, ну, типу, нормально підготувались. Так, все. Пряник в своєму репертуарі, звісно. Ні, то Буш казав. Ну, пряник вперед заходить. Ні, ну це я чув, так. Але пряник теж в своєму репертуарі, як завжди. Він... Буш на напої агресивно просто підеров штурмував. Він молодець. Це коли прянику граната зараз в камеру прилетить? Так. Ну цей момент це підеров. А я не пам'ятаю, чи він окремо нарізкою, чи... ні, да, йому куля. Там, виходить, з цього вікна, зараз, може, якщо буде. От, коротше, отам вікно, його не видно. От, я не знаю, чи вони бачили нас, коли ми підходили. Це прям, ну, lucky strike, що нас там не забаранили. Ми процинкували, типу, подивилися, як ми будемо працювати, всі підготували гранати, він тільки виходить, він щось замішкався, бо картинка, яку ми бачили до цього, він якось інакше вирішив працювати, і цієї секунди вистачило, щоб він якраз по ньому взівся, почав навалювати і з того вікна. А одночасно з цього вікна полетіла граната. Я на той момент я вже її не бачив, просто бачу, що прядник падає, одразу до нього відтягує, і ми починаємо з ними перестрілку. Дим, прикрити! Похуй. Граната! Єбать. Ну, по всьому, він там з ними стрілявся, поки я по радійці намагався скоригувати там Мінгера і думати, як нам далі продвигатися. А я ще потім дивлюсь, поняв, я сижу по радійці, спілкуюсь з Мінгером, думаю, так, що-то час вже йде, думаю, коротше, надо його штурмувати. Потім дивлюсь, ну а перебігти ж ніяк, то коридор пристрілюється, потім думаю, та похуй. Типу, ну, навалив коридор, я пробігу, бо треба штурмувати, вже вечоріє, нам треба той будинок забрати, полутатися і закінчити справу, все, додому на каву, таймінги. Два, три. Писаю, що підери сидить з граненим стаканом, а не з прицелом. Да. От тут, в принципі, там перейти було б непогано далі, але десь вже в цей момент, трошки пізніше, почались простріли і, типу, і все, ми вже не змогли його забрати. А, ну от і все. Ну і потім артилерія працювала. Підер, здавайся! Да, і от в цих моментах, коли от підерам казали просто здаватися, тому що, ну, їм не було вже толку ніяк держати ці позиції, в них закінчувалась БК, в них не було можливості, вони старались до останнього витримувати ці позиції. Я по рації не один раз чув, як вони випрашували, можна нам змінити позицію, бо тут уже немає можливості, або чи можна нам відкатитися. Ми то їм завжди не давали цього, їм казали, давайте, мужчини, держитесь, ви продержитеся, скоро буде підкріплення, яке їм обіцяли, ну, певно, ну, майже весь день обіцяли. Майже весь день їм обіцяли це підкріплення. В той те підкріплення так і не змогло дійти. Ні, ну, просто розвалювали. Вночі, так, воно ж намагалося, але не дійшли. Не дійшли. Але все одно їх розібрали. Да. Да. Все, я вже, блядь, знаю, де він сидить. Да, оце, коротше, був момент, я їх намагався взяти, ну, не на пон, понятно, що якщо б вони здались, то, типу, все чітко було, ми забрали в полон, все, і додому поїхали, ну, бо потрібно на обмін, щоб пацані забирати. І він, ну, з однієї сторони, це моя помилка, те, що я голосом подав, де я сижу, але вони не сильно орієнтувалися. А от він, те, що запалив, де він сидить, то прям була критична помилка, бо там, ну, він просто, я зараз розумію, що він десь тут за стіною, закинути туди гранату, простріляти, в принципі, не було проблеми. Пітер, якщо здашся, будеш жити. Либо ми нахуй дом сносим. Да, давай ще по мені осколками уїби нахуй.
блядь. О, це момент, коротше, що я отримав в шолом. Я ж оце стою, звідти процинковую, він все ще не розуміє, де я сижу, і я почув звідти стрільбу з того окна, я почав навалювати відповідь, він зрисував, де моя позиція, і прям чітко, ну добре, що я висунувся тільки на полшишечки, і чітко воно прилетіло отак от збоку в шолом. Ну, це прям фарт. Ну і хороші шоломи, звісно. Попало, пошлему попало. Виривайся в третю штурмову, в тебе будуть такі самі шоломи. Да, мені попало по шлему, он на 9, можливо, несколько, я залег. Отходим, здание! Да, і після цього ми вже спланували, як будемо зараз працювати. Відкатишся ти, простріляй! І почала працювати арта, і ми такі, ну блін, до наступного разу. Пряник сказав, що десь ззаді мене 120-ка лягла, я навіть, ну, типу, я щось відчув, але після вдоса вже якось воно не так. Типу, ну лягла і лягла. Чувство страха і безпеки, вони притупляються, з нашої сторони, це дуже погано. Чесно кажучи, сюди, як я заїхав в Красногорівку, ти подумаю, а тут є війна, який після вдоса. А воно ж, ну, в Авдосі воно все ляпало, ти такий, типу, ну ляпає і ляпає. Там вже настільки звикся до цього. Да, да, да. Ну, це база. А тут вилізти. У мене тут що-то є на каску где-то здесь? Да. Що там? Сигануло. Бачу, через дорогу, за вами галас. Да. Магазин ще один ставив. Прийом, двинуть, не прийняв, прийом. Казак, намагалися взяти в оточення, не вийшло. Можливо, їх там більше, ніж один. Чи є можливість цей будинок розібрати? Сука, залупа, блядь, це засіля. Там ось у двері окно. Це з GoPro хається вся ще. Висить на GoPro. Да. Он говорить, давай сніму, я говорю, та ні, оставляй так лучше. Убедительно. Туда, в сам дом? Трьох очковая махнула. Заебись. Это шо? Скорее стрелка. О, це момент, коли ми закінчили з зачисткою того гарячого будинку, і вони з'явилися перші 300. Я в той момент, я ж, ну, типу, ми працювали трошки перше, мене не зрозуміло, як це сталося, а виходить, він знав, що правий фланг наш безпечний, тому що ми там працюємо, а лівий, відповідно, треба перевірити. І оце ж підори були паралельно до будинках, і через дорогу у нього був кращий обзор на нашу групу. І якраз він тільки висунувся і отримав чуть-чуть собі в бочину. І все, і ми тоді зрозуміли, що треба закріпитися на цьому моменті і почати відпрацьовувати з нашими 300-ми, щоб рятувати відповідно життя і тільки потім вже повернутися до штурму. І забезпечити їм евакуацію. Так, нормально. Так, так. Евакуація була бомбезна. М-ка прямо на позиції. Так, що він як з Ромінга почав працювати, я такий Давай, ночі, капотири! Там підери! Скажи Пряніку, крий той дом! Пряні, крий той дом, там підери! Тримайся, тримайся! Тримайся! Що, чим тебе допомогти? Ну, єнотик з такими пораненнями тримався. Так, да, так він ще достойно. Сам в М-ку зайшов, поняв? Да. Він такий, де мій телефон? Типу, я сам, все, не надо. Я такий, та лежи, ти що? Так, блядь, як його стукати? Є на сім'ї? Та, термінатор. От, це по тому, що хуяк, сука. Тихо, тихо, тихо. Держу. Хорошо. Куда занесем? В хату. Нет, МК сюда подъедет, ориентир горячий дом. У нас есть дым на готове. Це як танчик, ви сказали, ориентир горячий дом. Да, от тут МК взагалі чудово заїхала. Да. Те, що прям під перекриття все гарно зробили. Ми ж спочатку подумали, що вони не зрозуміли, куди їхати. Ми такі, блін, все, зараз як їх скоригувати, це буде проблема. А вони ж спеціально, типу, спочатку заїхали наперед, вогневе прикриття, і потім до нас тилом під'їхали. Да, дуже гарно. Калаврат, коли під'їде темка, нужно буде, щоб вона заїхала прямо впритык к зданию, к нам жопой. Потому що оттуда велся огонь. Якщо ми вийдемо просто на дорогу, ми можемо рискнути отримати ще 300. Як прийнято? Плюс, когда ориентир, чтобы он впритык поехал, как принял? Принял тебя, ориентир, горящий дом, плюс дым, плюс мы будем визуально показывать, как принял. Сюда! Оце ж ми думали, що все, вона загубилась і буде зараз, ну, це затягнеться надовго. Ну так, да, вона наче поїхала туди далі. Да, да, да. А вони що, підери з автомата старалися по М-ці відпрацьовувати? Походу. А ні, то Вінгер під шумок М-ки вирішив штурманути той будинок. Mm-hmm. Понятно, типу, з її прикриттям. З його флангу, да, так, якраз і видно, там вони добігали. Ні, ну тут іменно гарно, да. Дуже, дуже. Я ж таки дивлюся, думаю, як вона сюди заїде, потім дивлюся, у нас такий, а, ну ладно, можна і так.
гарно. І все, ми думали, зараз його будемо тащитися. Я спланував. Типу, єнотик побігся. Да, я спланував, кажу, ти береш єнотика, я там купера беру. І дивлюсь, він сам піднімається, і я такий. Ладно. Закривай, парень! Похуй, блядь! Да. Ти хоч йому йок на лаху кину! Та похуй! От написано! Будеш роботи з другою, похуй! Короче, по ошибці закинув його калаху, але у нас ще залишилась калаха єнотика в будинку, до цього ми її забрали. Це, в принципі, зброя була. Короче, зробили обмін автоматом. Да, так, да, так, да. І Нікополь попрацював з 12-ї калахи. Знімається! Та, в принципі, нічого цьому страшного немає. Та, да. Плюс цієї вилазки ми всі речі нотіка врятували, просто всі, максимально. Там якась курточка порвана. Єнотіку не треба буде стільки снарядів. Так, да, я такий беру курточку порну, думаю, потім розберемося. Немає залуп. Є задача, є план, є обльот, є все нахуй. Та є. Рука руку миє, блядь. Держи, держи, держи! Держу! Готов? Готов! Що, робиш? Сейчас, нет, еще вот. О! Ебать, я нашел себе трофей! А, да, ми ж зачистили будинок, вже планували висватися до наступного, поки це цинкували сектор, п'яних такий, о, одноразка. І ми її потім, до речі, додому забрали такі. Мой трофей лежит, братан! Это моє! Хорошо, одноразка. Моя. Так. Я її перше завітив, я її заберу. Немец, будеш тут? Смотрите, мы подходим к этому дому через дорогу. По витяжці, короче. О, цей момент дуже допоміг, що у нас було десь пару годин на це спланування, бо там, може, ту карту було повністю заучити, перечити декілька разів. А, так, так, ми переглядали якраз на точки з накопичування, ми якраз гарно все облаштували, поспілкувалися. Так, да, роби вибір правильно. На тренуваннях. Наш... Сержанти будуть їбати так, що тебе кефір в жопи поліється. Да. Но... Поки так не поліється, то ти будеш їбашити як чорт. Да. Но ти потім будеш розуміти, що якби не це, то ти хуй... ще пухтупо вовше. Не вивіз навіть просто дойти до цієї точки. Це да. Бери яйця в кулачок, рекрутинговий центр. І вривайся в нормальну двіжуху, блядь. От мені цікаво, скільки після цієї фрази такі люди такі, о, да, все, я поїхав. І до нас, да, зараз. Да, так, от таку статистику побачити, скільки ця фраза зібрала там кліків, переходів. Це дим сказав. Ну, так, так по факту, типу, що на тренуваннях жорстко, але потім ти такий виходиш, типу, тобі, та я вже тобі навіть, да, з одної сторони простіше, ніж в тренуванні. Так, да, такі, на тренуваннях було жорстче. А що це у вас так? А що з тебе так багато магазинів, кажуть, а що багато, 12 штук нормально? А в мене 4. Добре, і вони шоковані з цього дуже сильно. Задача була наступна. Ми отримали інформацію попередньо, що в село була спроба, в Красногорівку була спроба прориву підрозділу групи. Орієнтовно там знаходилось, на момент, коли ми туди заходили, десь приблизно 30 осіб. Потім ця цифра вирівалася, відповідно, від по процесу нашої роботи трошки ставало менше, логічно. Хоча й вони намагалися підняти свої резерви, і в якийсь момент там кількість, наскільки я знаю, десь до сотні доходила, але вона не... Резерв унеможливлював, да, по підерським перехватам, ми якраз таки унеможливлювали, я коригував на нашу мінометку, і вони відпрацьовували по якраз таки їхнім підходу. Ну, а під ніч, вже коли спроби штурму були для нас неможливі, то тоді підключилась більше наша арта дрони, і ми їх по факту допалили. Добили. Да, догризли. Да, достигли, а тоді нас вже замінили, наші суміжники. І ні, другий штурмбат тоді підійшов. Ну, а, ні, другий штурмбат хіба? Так, да, другий штурмбат допрацював. Треба вступати в третю штурмову. Але і гасить підарів. Головне. Так, але перед тим, як вступати в третю штурмову, то і взагалі паралельно це треба робити. Спочатку треба забути взагалі про якісь там страхи смерті, і взагалі якісь там страхи, що ти чогось там не знаєш, чогось не навчать тебе, бо це бред повний. Ти, якщо хочеш чогось навчитися і будеш щось для цього робити, то ти і виживеш, і будеш це все вміти, і все тобі тоді дають. Оці приколи, що типу держава нічого не дає, так ти, ну, зроби перший крок, і ти зрозумієш цю удачу. Я це кажу з власного прикладу, бо я це відчув на собі. Я все своє життя максимально поставив на паузу, прийшов сюди. І при тому всьому, на той момент я знав про третю штурмову тільки там з якихось інтерв'ю, що, ну, ніби виглядає, ну, пріоритетно, що тут буде гарне навчання, тут я зможу нормально, ефективно працювати. Але я, коли їхав, я був впевнений, що, ну, 5 хвилинок і я в окопі, і там вже я розберусь. Зразу на війну, да, коротко, по факту, да. Тут, типу, ось нормально. А тебе і навчили нормальний, да, снарягу видали. Нормальна снаряга. Підготували до війни, да, так, як треба. А що, може
каже, ну я ж на війну вже хочу. І вони кажуть, а ти готовий? Я кажу, ну морально так. Вони кажуть, а ну доведи. І типу, ось тобі той екзамен, і я такий, а, ого, нічого собі. І потім ти розумієш, що знання, які ти маєш, ти просто з кожним разом їх покращуєш. І ще дуже сильно допомагає рекрутинговий центр, який дуже насильно підготовлює до цього. З вас фізо і мотивація. І вступайте інше, з нас все інше, вступайте в третю штурмову. Ну також дуже добре, що у нас злагоджений такий колектив, що ми постійно працюємо, один за одним дуже сильно турбуємося. Це дуже подяка велика нашим хлопцям і нашим же ж побратимам, які прикривають наші спини. Тому що вони також йшли, як і ми, щоб вбивати підарів та захищати нашу державу. І ніяк інакше. Все, знімаємось.